Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати отець Тарас Бублик, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Навесні 1944 року, відтісняючи німецькі війська, на терени Західної України вступила радянська армія. 27 липня 1944 вона зайняла Львів, і вже невдовзі вся Галичина знову опинилася під радянською окупацією. 1 листопада 1944 року помер митрополит Андрей Шептицький, більш ніж 40-річне служіння якого стало цілою епохою в житті греко-католицької церкви та українців Галичини. Митрополитчий престол обійняв Йосиф Сліпий, який був ще в грудні 1939 року був призначений помічником і наступником Шептицького. Велична і популярна в народі постать митрополита Андрея стримувала радянський режим від одвертих репресій проти церкви. У вересні 1944 року санкції Москви НКДБ направило свого працівника на переговори з митрополитом, і Шептицький запевнив, що церква буде лояльно ставитись до нової влади, якщо та гарантуватиме греко-католикам свободу віри. На те, що новий курс у радянській релігійній політиці, який намітився з 1943 року, пошириться й на греко-католиків, сподівався також і митрополит Йосиф Сліпий. Щоб знайти модус вівенді з новою владою, в грудні 44-го року до Москви виїхала делегація на чолі з архімандритом Клементієм Шептицьким. Незважаючи на всі спроби проводу ГКЦ знайти порозуміння з державною владою, вже в лютому 1945-го в радянській верхівці визріло рішення про її цілковиту ліквідацію. У плані НКДБ УРСР від 8 лютого 1945 року йшлося. Греко-католицька Уніатська церква у тому вигляді, в якому вона існує, являється чужою нам по впливу легальною резидентурою Ватикану та активно діючою українською націоналістичною організацією. З огляду на це необхідно взяти напрям на цілковиту ліквідацію уніатів на нашій території і на відрив греко-католицької церкви від Ватикану з ціллю воз'єднання її з Православною церквою в Радянському Союзі. Сигналом до початку кампанії стала стаття «З Христом чи ножем», опублікована в усіх республіканських та обласних газетах УРСР 8-10 квітня 1945 року. Її автором, що ховався за псевдонімом Володимир Росович, був галицький письменник-комуніст Ярослав Галан, що був з 1939 року таємним співробітником радянських спецслужб. Втім, основний зміст статті продиктував Галану підполковник НКВС Сергій Карін Даниленко, один з авторів плану ліквідації греко-католицької церкви. Невдовзі після затвердження плану, вже 15 березня 1945 року, було видано розпорядження про підготовку до арештів греко-католицьких єпископів, які відбулися в ніч з 11 на 12 квітня. В результаті хвилі арештів у Львові та по областях станом на 25 квітня 45-го року було заарештовано, крім митрополита і чотирьох єпископів, ще 50 чільних греко-католицьких священників. Тоді ж закрито Богословську академію та семінарію у Львові. 259 вихованців забрано до радянської армії. Греко-католицьке духовенство не раз зверталося до органів влади з протестами проти арештів духовенства та кампанії примусового навернення на православ'я. Один з таких протестів з підписами отця Клементія Шептицького та 60 інших священників був надісланий у липні 1945 року заступникові голові Ради народних комісарів Молотову, ще один голові Ради в справах релігійних культів Полянському. Одразу ж після арешту єпископату НКДБ узялося за створення ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з Російською православною церквою. Її речником погодився стати отець Гавріл Костельник, відомий богослов, який однак мав за собою довгу історію конфліктів з Ватиканом та неприязні стосунки з митрополитом Йосифом Сліпим. Давно знаючи про антипапські настрої отця Костельника і вміло граючи на його амбіціях, підполковник Карін 14 квітня 1945 року переконав його очолити воз'єднавчу кампанію. Створення ініціативної групи відбулося аж 31 травня 1945 року через труднощі з пошуком представників від Перемиської
та Станіславівської єпархії. Зрештою, до центральної ініціативної групи були включені отець Михайло Мельник, генеральний вікарій південно-східних деканатів Перемиської єпархії і декан Копиченицького деканату Станіславівської єпархії отець Антін Пельвецький. Сам отець Костельник співпрацював з НКДБ добровільно, тоді як переважна більшість інших ініціативників були агентами органів державної безпеки. Рішенням Раднаркому УРСР ініціативна група була визнана керівним органом ГКЦ і присвоїла собі повноваження заарештованих єпископів, а зокрема право призначати і переміщувати священників та деканів. Священникам, які не визнавали її юрисдикції, місцева влада створювала численні труднощі або й цілком унеможливлювала душпастерську працю. Задовго до створення ініціативної групи, з квітня 1945 року, обласні управління НКДБ розгорнули масову акцію з виявлення прихильників православ'я та вербування агентури по уніатах. Одночасно відбувалися арешти тих, хто показав себе противником воз'єднання. Звіти про результати що 5 днів висилалися до Львова, де був штаб спеціальної опергрупи НКДБ УРСР. Починаючи з липня 1945 року, отець Костельник спільно з капітаном Держбезпеки Богдановим, що видавав себе за уповноваженого у справах культів, проводили по деканатах Львівської архієпархії соборчики на підтримку ініціативної групи. Їх скликанню передувала активна обробка священиків місцевими функціонерами НКДБ і вербовка агентів, що згодом виступали на соборчиках у ролі прихильників православ'я. Такі самі збори проводили отець Пельвецький та отець Мельник. Прямих погроз не цуралася й сама ініціативна група. Ось якого листа отримав отець Петро Штурмай із села Станиславчик. Цитую. «У вашому районі всі священники приступили до ініціативної групи, крім вас одного. Чи цим самим ви не звертаєте на себе особливої уваги? І чи не створюєте самі для себе небезпеки?» Отець Штурмай зрештою таки воз'єднався з РПЦ, але це не врятувало його від арешту в 1950 році. До кампанії воз'єднання уніатів долучилися за вказівкою Кремля і Вище православне духовенство. І закликом до греко-католиків переходити на православ'я звернувся новообраний московський патріарх Алексій Сіманський. У квітні 1945 року до Львова був призначений православний єпископ Макарій Оксіюк, агент НКДБ під псевдонімом Глібов. Одночасно з пошуком та вербуванням прихильників воз'єднання репресивні органи виявляли і противників переходу на православ'я. Особлива увага була приділена деканам, через яких НКДБ сподівалося впливати на решту духовенства. Більшість тих, що не підтримали ініціативну групу, були заарештовані, решта усунуті з посад. Найбільший опір кампанії з воз'єднання чинило монашество. В рамках підготовки до собору монастирі у більших містах та містечках закривали. Монахів зосереджували в одній-двох обителях у віддалених місцевостях. Найактивніших заарештовували. Незважаючи на залякування і тиск, не всі соборчики проходили так, як планувалося. Наприклад, на зборах Золочівського деканату декан отець Володимир Лисько виголосив заздалегідь підписану всіма священниками заяву про невизнання і засудження дій ініціативної групи, за що невдовзі був заарештований. На соборчика Раваруського та Жовківського деканатів отець Ілля Блаватський виступив з гострою критикою отця Костельника. І в результаті ніхто з присутніх не дав підписки про приєднання до ініціативної групи. Дуже скоро отець Блаватський теж був заарештований. Переслідуючи Українську греко-католицьку церкву, радянська влада взорувалася на історичних прикладах і методах ліквідації унії в царській Росії. Але спершу НКДБ та патріарх Алексій були проти скликання загальногалицького церковного зібрання, надаючи перевагу індивідуальному переходові священиків у юрисдикцію РПЦ. За наполяганням отця Костельника єпископа Макарія, в середині грудня було ухвалено рішення про проведення єдиного собору у Львові в березні 1946 року. 25 січня 1946 року цей план санкціонувала Москва. Для його реалізації до Львова була відряджена спецопергрупа НКДБ УРСР на чолі заступником наркома
генерал-лейтенантом Дроздецьким. Делегатів на собор відбирала ініціативна група спільно з НКДБ з числа перевіреної агентури або лояльних до радянської влади священиків. Згідно з планом НКДБ УРСР, щоб надати соборові видимість канонічності, передбачалося завчасно висвятлити на єпископів двох його учасників, членів центральної ініціативної групи, отців Мельника та Пельвецького. Для цього 18 грудня 1945 року до Києва була направлена делегація греко-католицьких священиків, члени якої 22 лютого воз'єдналися з РПЦ та брали участь у пов'язаних з хіротоніями урочистицях у Києво-Печерській лаврі. Щоб продемонструвати братання греко-католиків з православними та вивчити реакцію населення на акцію воз'єднання, 19 січня 1946 року у Львові отець Костельник і єпископ Макарій провели з доручення НКДБ спільне освячення води на площі Ринок. Аналогічні спільні водосвяття відбувалися в Дрогобичі та Станіславові з участю отця Мельника та Пельвецького і місцевих православних священиків. Через свої райвідділки, а також місцеві радянські органи і структури РПЦ, НКДБ зорганізувало підготовку делегатів, їх доїзд до Львова, розселення, харчування та охорону. Фінансування всіх цих заходів теж забезпечувало НКДБ. Делегатів на собор добирали органи НКДБ спільно з ініціативною групою, піддаючи кожного ретельній агентурній перевірці та інструктажу. Від кожного деканату до Львова направляли двох представників – декана і ще одного священика. Загалом у соборі взяли участь 216 делегатів від духовенства і 19 делегатів від мирян. Треба сказати, що близько 70% учасників собору були завербовані радянськими спецслужбами. 8 березня делегати собору одноголосно ухвалили, цитую, відкинути постанови Берестейського собору 1596 року, зліквідувати унію, відірватися від Ватикану і повернутися до нашої батьківської святої православної віри, Руської православної церкви. Наступного дня були затверджені наперед зредаговані органами НКДБ телеграми на адресу Сталіна, Хрущова, голови Верховної Ради УРСР Гречухи та патріарха Алексія. Собор пройшов у строгій відповідності до наперед складеного плану. Єдиною несподіванкою став виступ отця Василя Лисюка з села Ражнів на Бродівщині, який запропонував вважати собор тільки попередньою нарадою і не виносити остаточних рішень щодо переходу на православ'я. Втім, ніхто більше не відважився його підтримати. Невдовзі після собору отець Лисюк був заарештований. 10 березня 1946 року, у першу неділю Великого посту, яка називається Неділею православ'я, в катедральному храмі Святого Юра відбулося урочисте богослуження та публічне проголошення ухвал собору. Учасники собору воз'єдналися з РПЦ, там таки на місці. Тоді як інші священики повинні були канонічно оформити свій перехід на православ'я, звернувшись з відповідною заявою до православних єпископів або уповноважених ними деканів. Тільки після цього вони могли отримати реєстрацію в уповноваженого ради в справах РПЦ. Ті, хто відмовлявся від воз'єднання, змушені були покидати парафії. В ліпшому разі їх чекала низькооплачувана світська робота, в гіршому разі – табори чи заслання. Дехто з воз'єднаних священиків через докори сумління невдовзі відкликав своє воз'єднання. Отець Михайло Ліщинський, дізнавшись про включення його імені в опублікований список воз'єднаних священиків, звернувся до єпископа Макарія із заявою про те, що був і залишається католиком. Після цього змушений був покинути парафію, працював у Львові бухгалтером. Отець Василь Баран у 1946 році воз'єднався, але в березні 48-го року в листі до єпископа Макарія заявив про розрив з РПЦ. Певний час служив без реєстрації, аж поки в 1950 році не був заарештований. У подальшому річниці собору ставали нагодою для урочистих святкувань та посилення боротьби з пережитками уніатства. Псевдособор 1946 року ознаменував початок більш як 40-літнього хресного шляху українських греко-католиків. Репресії проти духовенства і вірних
розпочаті в рамках воз'єднавчої спецоперації, тривали й надалі, перемелюючи в своїх жорнах сотні й тисячі доль. Слід за Галичиною греко-католицьку церкву було офіційно заборонено на Закарпатті та на території Польщі. За розробленим у Москві сценарієм собори на зразок Львівського були зорганізовані в Румунії та Чехословаччині. Втім, рішень про ліквідацію унії не визнали ані апостольська столиця, ані ув'язнені греко-католицькі єпископи, ані частина духовенства. Так само і переважна більшість вірних, як показали події кінця 1980-х років, не забули, якої церкви вони діти. У посланні з нагоди 70-ї річниці Львівського псевдособору блаженніший Любомир Гузар зазначив: «Великий життєдайний урок нашого минулого полягає в тому, що церква, яка зросла завдяки своїй відкритості до інших та щирому бажанню єдності, зуміла вижити всупереч заборонам і ліквідаціям, давши світові справжніх мучеників за віру. Церква, оголошена Львівським псевдособором ліквідованою, вистояла в період переслідувань, організувалася в підпіллі, породила наступні покоління церковного проводу і вірних, повернулася на землі, де діяла, була знищена кілька століть тому, поширилася на нові терени поза межами України та дочекалася світлого праздника Воскресіння у рідному краї. На цьому наразі все. Підписуйтесь на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історією Української греко-католицької церкви.